Кір – одне з найбільш поширених інфекційних захворювань, що розповсюджується повітряно-крапленим шляхом. В зону ризику захворюваності входять діти дошкільного і шкільного віку в осінньо-зимовий та весняний періоди. 9 з 10 нещеплених людей, які мали контакт з хворими на кір, можуть захворіти, зазначають лікарі. На поверхнях зберігається вірус кору протягом 2 годин. Підступність цього захворювання полягає в тому, що його симптоми досить схожі і подібні з гострою вірусною інфекцією дихальних шляхів. Піковий період захворювання на кір припадає на період з жовтня по квітень місяць. Інкубаційний період складає від 8 до 12 місяців. Першою ознакою того, що у дитини може бути кір – це підвищення температури тіла від 39 до 40 градусів, що тримається протягом тижня. Зазвичай температура з'являється на 11-й день впливу вірусу на організм людини. Серед інших симптомів можуть бути ломота в тілі, закладення носу, чхання і біль при ковтанні. Почервоніння сльозових оболонок ока, де може бути сльозотеча, виділення і світобоязнь. Також пацієнти можуть скаржитись на сухий кашель, навіть на лаючий кашель. Також характерними симптомами при цьому захворюванні являється діарея, нудота, блювота, яка може призвести до зневоднення організму. Також таким характерним симптомом є сильний головний біль. Він виникає внаслідок набряку головного мозку. Медики підкреслюють, захворювання на кір особливо небезпечне своїми ускладненнями. Після перших симптомів, які я перерахувала, з'являється висип на внутрішній поверхні щік на рівні молярів. Цей висип називається п'ятнофілатова копліка, це білі п'ятна. Також висип появляється на обличчі та шиї, і через декілька днів цей висип розповсюджується по всьому тілі, в тому числі руки і ноги. Висип цей тримається протягом 4-7 днів, потім самостійно проходить. Зважаючи на військові події, коли батьки не мають можливості зв'язатись з педіатром, необхідно звернутись по допомогу до найближчої медичної установи. Після того, як спеціаліст огляне маленького пацієнта, буде прийнято рішення щодо можливої госпіталізації. Спеціального лікування від корі не існує. Лікуємо кір симптоматично. Лікар порекомендує постільний режим, дитина повинна відпочивати, приймати рясне пиття, пити багато рідини, також повинно бути правильне збалансоване харчування з вживанням вітамінів групи А. Також лікар порекомендує антипіретики, це жарознижувальні препарати, він порекомендує правильну дозировку та курс лікування. Педіатри підкреслюють, рішення про призначення дитині антибіотиків приймає тільки лікар. Якщо є приєднання бактеріальної інфекції, то лікар призначить антибактеріальний препарат. І в такому випадку такого пацієнта з першого дня появи висипу потрібно такого пацієнта ізолювати на 4 дні. Важкі наслідки захворювання на кір у дітей можуть викликати різні ускладнення, зауважують лікарі. Захворювання середнього вуха, яке може призвести до часткової втрати слуху та повної втрати слуху. Це зниження зору, це зневоднення організму, це бронхіти, це пневмонії і також енцефаліти. Енцефаліт – це набряк головного мозку, який може призвести до летальних результатів. Єдиною ефективною профілактикою від кору є щеплення живою вакциною, що проводиться в 12-15-місячному віці, повторно у 6 років. Якщо дитина, яка була не щеплена і вона контактувала з хворою людиною на кір, то такій дитині можна і потрібно провести щеплення протягом перших 72 годин. І таким чином ми дитину захистимо від захворювання на кір. В разі, якщо дитина досягла 6-місячного віку та в неї був контакт з хворою на кір людиною, малюку можна провести нульове щеплення.